Хмельницькому художньому об'єднанню «Рефлекторний взаємозв'язок» 9 років. Склад і кількість учасників змінюється, як у школі. Одні вступають, інші випускаються. Незмінним залишається викладач – хмельницький художник Едвард Міллер. Так він реалізував свою мрію – передавати знання молоді, каже куратор виставки Марина Закревська. В експозиції представлені 39 робіт, серед яких ви зможете побачити і портрети, і натюрморти, і роботи з незвичайними абстрактними формами, насиченими відтінками фарб. Ця виставка, де представлені різні жанри живопису від реалізму до абстракціонізму, відображає навчальну концепцію Едварда Міллера. Не лише знайомити своїх учнів із основними напрямами живопису кінця 19-го, початку 20-го століття, але й обов'язково дати їм можливість у кожній із цих течій спробувати свої сили. Теорію вивчається зараз в академіях цих течій, да? Але практично займаються тільки реалістичним малюванням. А я практично їх вчив цим зусиллям, при тому вчив, що вони їх вивчали, а потім творили своє індивідуальне з орієнтацією на Україну. Наталя Тимченко потрапила у рефлекторний взаємозв'язок випадково. Каже, привела на навчання до художника доньку і зрозуміла, що сама хоче у нього вчитися. І от 4 рази на тиждень, по 3-5 годин, мама трьох дітей справно відвідує заняття. Я як по спеціальності конструктор-модельєр швейних виробів, і тому там проявити якусь творчість там нема, а тут взагалі дуже цікаво. Світлана Мельничук у рефлекторному взаємозв'язку від початку утворення спілки. Впевнена, що з учителем їй пощастило. Він володіє всіма і стилями, і техніками, і він багато нам розказує про композицію, про гармонію. Через це я би не назвала це наш непрофесійно художній гурт. Я вважаю, що він нам дає набагато більше, ніж зараз в сучасних інститутах дають. Художник каже, щоб навчатися у нього, потрібно насамперед любити мистецтво, бути працьовитим і хоча б трохи обдарованим. Хоча б на десь 10% здібна, бо я можу зробити з людини чудо. От вони є, деякі приходили, вони не знали, як це все взагалі робиться, а зараз вони роблять композиції абстрактні, рівня європейського. Виставка «Рефлекторний взаємозв'язок» експонуватиметься в обласному художньому музеї до 14 березня. Наталя Захарчук, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.